Там моє спальне місце було. Відео після прильоту дрона камікадзе по будинку, де жив разом із побратимами під час виконання бойового завдання на Запоріжжі, показує 52-річний військовослужбовець Юрій Рибак. Всі мотивовані. Тобто вони знають, за що вони воюють. Трусів не бачив ні одного. Написав рапорт до бойової частини після року служби у Хмельницькому районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Воював у розвідці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Всі місяці проходив службу, виконував бойові завдання на Запорізькому напрямку. До повномасштабного вторгнення займався будівельним бізнесом, розповідає Юрій Рибак. У мене вже там сумка була зібрана, то я розумів, що починається війна, бо почали евакуювати посольство. Включив телевізор і бачу, що йдуть обстріли, летять вертольоти по Гостомелю. Я зібрався і поїхав в РТЦК. Я був мобілізований, залишили в РТЦК, я був головним сержантом роти охорони. От, і рік проходив службу там, готував бійців, вогнева, бойова підготовка. Особливо запам'ятав звільнення села П'ятихатки в Запорізькій області у липні 2023-го. Йшли на бойове завдання і це весь час під обстрілом, тому що там одна дорога. По асфальту. Все решта заміновано. П'ятихатки ці обстрілювалися. Там наші позиції це ноль. По самому селу проходив ноль. Думав, що це не знати що. А це просто село, там, не знаю, можливо, там 100 хат. Я був вражений, що на такий населений малий пункт стільки ресурсу йде, щоб звільнити, стільки часу. Усі обстріли, говорить, схожі. У пам'яті закарбувалося інше. Донині, каже, бачить мертвого побратима. Ми виходили, він лежав. Потім через деякий час ми заходимо знову, він там саме лежить. І потім виходить, ми його вже хотіли забрати, але ми не маємо права, бо то, це прийдеться скупчуватись. А група не має права скупчуватись. Морально дуже сильно таке враження отримуєш. Напевне, такі моменти найбільше і вражають. Згодом, пригадує, забрав загиблого інший підрозділ. На рахунку Юрія Рибака 158 розвідувальних виходів. Каже, під час одного з них отримав контузію від прильоту міни. Мінометний обстріл і ствольна артилерія обстрілюють постійно. Побратимами ми були на СП. І нас обстріляв Васильок, так званий. Це 82-й калібр. Вони стріляють касетами, по чотири міни прилітає одночасно. От дві касети по нас прилетіло. Але що дивно, то його взагалі не зацепило, мені осколок маленький злетів там в коліно, але контузію ми отримали нормально. З фронту повернувся через проблеми зі здоров'ям. Каже, на передовій стався серцевий напад. Був приступ прямо на виході. Після операції на серці у жовтні 2023-го, говорить, повернувся на службу до центру комплектування та соціальної підтримки. Додає, усі хлопці в його підрозділі пройшли бойове хрещення. На зараз в роті охорони служать все хлопців, які прийшли з фронту, поранені, обмежено придатні. Це 99%. Я навіть щось не знаю, хто у нас там такі є, хто в боях не приймав участі. Я особисто повісток не роздаю. Але хлопці приходять, які залучаються до оповіщення, то враження в них не найліпші. На вулицях часто ображають і таке інше. Бо раніше ж казали, що от хай вони йдуть, воєнкоматчики там і тому подобне. Пішли. За словами Юрія Рибака, після перемоги хоче повернутися до справи, якою займався до повномасштабного вторгнення – будівельної. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.